Щороку учні туристичного гуртка Луцького НВК номер 9 влітку вирушають у походи. Цього року новий маршрут. Згоранський ландшафтний заказник і Ішацький національний природний парк. Перша зупинка туристичної групи на березі Малого Згоранського озера. Тут розбили наметове містечко. Для Катерини Москалюк не звикати ходити у туристичні походи. Це уже третя літня подорож озерами Волині. Я відкриваю для себе щось нове. Я дізнаюся історію нашого краю. Мені дуже подобається жити в наметах. Також мені подобається, коли ми готуємо самі собі їсти на кострі, так само ввечері сидимо біля вогнища. Коли група підійшла до озера Прибич, то увагу дітей привернула насосна система. Дехто навіть порівняв її із нафтовидобувною установкою. Насправді так видобувають із озера Сапропель. Директор заводу Василь Редько розповів про унікальне органічне добриво, яке очищають і пакують у спеціальні пакети від малих до 400 кілограмових. Відвідали юні туристи і свято Духівську церкву у селі Смоляри-Світязьки. Вона відома своїм дзвоном, якому майже 8 сотень років. Екскурсовод запевнив, якщо загадати бажання і вдарити у дзвін, все збудеться. Найдовша група перебувала на озері Світязь, а потім вирушила до Полемецького. Дорогою вирішили відпочити. Данило Храглик у поході вперше. Я вперше пішов в похід і мені дуже сподобалось, мене запросив мій друг. Я вважаю, що похід загартовує і здружує. Я випробував свої сили і мені сподобалось. Побували діти і на території прикордонної застави у селі Грабове. Заступник начальника відділу прикордонної служби організував дітям екскурсію територією. Вони мали нагоду побачити транспортні засоби, що використовують прикордонники для охорони рубежів країни. Максим Яцюк, незважаючи на те, що наймолодшій групі, один із найдосвідченіших. Для нього це вже шостий туристичний похід. Найбільше мені сподобалось на прикордонній заставі у селі Грабово. І там нам показували, як тренують собак, де вони живуть, машини, на яких пересуваються солдати, а також РПГ-7, ПМ і кулемети. Щодня учасники проходили майже 20 кілометрів. Завершили туристи похід на берегах озер Шацького національного парку, Климівському та Острів'янському. Анна Тунік не вперше під час літніх шкільних канікул вирушає у дорогу, щоб краще вивчити природу рідного краю і пізнати щось нове. Здобуваємо важливі знання та навички, наприклад, як розпалити вогнище, як поставити намет. Мені це дуже подобається і я думаю, що ці вміння пригодяться у подальшому житті. Похід всіх загартовує, ми вчимося працювати в команді і більше пізнаємо один одного. Всі один одному допомагали, на кожного було покладено своє завдання. Робота в команді, так вона якось здружує. Загалом учасники побачили 8 озер. Майже в усіх встигли покупатися. Такі заходи для гуртківців – це не тільки відпочинок, але і робота. За підсумком шестиденного походу підготовлять матеріали для шкільної краєзнавчої конференції.